Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало аналітику щодо громадської підтримки в Сполучених Штатах Америки в контексті надання зброї в Україну. Відповідне видання доходить до висновку, що відповідна громадська підтримка, вона знижується, але є ще значною. І тут наводяться результати різних соціологічних опитувань. Зараз ми про це, знову ж таки, коротко поговоримо. Отже, громадська підтримка у Сполучених Штатах Америки щодо озброєння та іншої допомоги Україні знижується, хоч і далі залишається на високому рівні. Про що засвідчили одразу кілька соціологічних центрів, які опублікували результати опитувань громадської думки в Сполучених Штатах щодо підтримки України. Питання про продовження економічної та військової допомоги Україні є одним з найбільш гарячіших питань під час суперечок щодо бюджету на Капітолійському пагорбі. Я нагадую, що Сполучені Штати Америки стояли на межі до шатдауну, коли мало відбутись тимчасове припинення роботи уряду, але враховуючи те, що в суботу, 30 вересня 2023 року, був проголосований законопроєкт з двопартійною підтримкою щодо тимчасового продовження фінансування уряду строком на 45 днів, то відповідно шатдауну вдалося уникнути. Але у цей вівторок спікер Палати представників Кевін Маккарті був відправлений у відставку за ініціативою однопартійця. І це призвело до того, що зараз Республіканська партія Сполучених Штатів Америки знаходиться в пошуках нового спікера і намагається долати ті розбіжності, які виникли внаслідок законопроекту, який голосувався в суботу, і внаслідок відставки спікера Палати представників Кевіна Маккарті. І тут деякі республіканці, вони не думали, що ситуація дійде аж до того, що доведеться обирати нового очільника нижньої палати Конгресу. І «Голос Америки» якраз зазначає, що така ситуація якраз корелюється з тим, що всередині республіканської партії зростають розбіжності щодо підтримки Сполучених Штатів України. Частина крайньо правих республіканців заприсяглись протистояти будь-яким тимчасовим заходам чи законопроєктам, які виділяють додаткове фінансування Києву, і вони про це знову ж таки неодноразово говорять різним західним виданням. Американці все ще готові допомагати Україні, але аналізуючи результати опитування, експерти застерігають. Рівень підтримки знижується, міжпартійний розкол щодо неї зростає. Отже, перші результати опитування щодо підтримки Сполученими Штатами Америки постачання озброєння для України опублікували видання Reuters і Ipsos. І, відповідно, за цими результатами 41% респондентів він погоджується з тим, щоб Вашингтон надавав зброю Україні. Натомість 35% не погоджується з тим. Решта респондентів не впевнені у тому, чи потрібно знову ж таки давати зброю, чи не потрібно. Це опитування проводилось протягом 2 днів. І тут іде порівняння з травневим опитуванням, де така підтримка засвідчувалась у вигляді 46% респондентів. Тобто 46% американців на той період часу вважали, що Сполучені Штати Америки мають надавати допомогу Україні. Проти у травні було 29% респондентів. Тобто, якщо проаналізувати опитування травня і опитування жовтня, то варто відзначити, що підтримка постачання озброєння впала на 5%, з 46% до 41%, а рівень противаги надання озброєння
нашій державі зріс з 29% до 35%. Це фактично на 6%. Зменшення підтримки негативно впливає на рішення Конгресу та, зрештою, на перспективи отримання додаткових пакетів допомоги, прокоментувала опитування Reuters Елізабет Гофман, директорка із питань Конгресу та уряду Центру стратегічних і міжнародних досліджень. Також було зазначено в контексті того, як відносяться до постачання озброєння і допомоги Україні в контексті кожної партії. І тут результати наступні. Згідно з опитуванням, близько 52% демократів підтримали озброєння України. У травні цей відсоток був на рівні 61%. Тобто тут ми бачимо такий різкий спад в прихильників демократичної партії щодо постачання озброєння фактично на 9 пунктів. Серед республіканців підтримка відправлення зброї до Києва змінилась з 39% у травні до 35% у жовтні. Тобто тут відбулось зменшення на 4%. Близько 34% демократів в опитуванні погодились з твердженням, що проблеми України – це не наша справа і ми не повинні втручатись, порівняно з 56% республіканців. Інше опитування від Чиказької ради з глобальних справ демонструє, 6 із 10 респондентів продовжують підтримувати надання економічної допомоги та надсилання додаткової зброї українському уряду. Це дещо менше, ніж рік тому. Американська громадська підтримка допомоги Україні зменшилась, але все ще є значною, підсумували організатори опитування і опублікували його також у середу, 4 жовтня. Опитування, проведене протягом 7-18 вересня, свідчить, що більшість американців, 53%, вважають виправданою раніше надану допомогу та підтримують надання економічної допомоги, таких 61%. Далі, щодо надсилання додаткової зброї та військових поставок українському уряду, таких респондентів 63%, що трохи менше, ніж рік тому. Це, знову ж таки, по опитуванню від Чиказької ради з глобальних справ. Хоча багато республіканців вважають, що Сполучені Штати повинні спонукати Київ до переговорів з Росією про припинення війни, половина з них все ще підтримує продовження фінансової та військової допомоги Україні. Як і в листопаді 2022 року, близько половини населення, 47%, вважають, що США повинні підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, навіть якщо це означає підвищення цін всередині штатів. Інша частина людей вважають за краще, щоб Сполучені Штати заохочували Україну до переговорів, навіть якщо Україна втратить територію. 49% таких було, серед них більшість республіканців. Це 66%. Але у відповідь на окреме запитання, в якому прямо не згадуються витрати домогосподарств Сполучених Штатів Америки, майже 6 із 10 американців кажуть, що Сполучені Штати повинні продовжувати постачання зброї та військової техніки Україні, доки вона не поверне всю свою територію. Це 57%. 4 з 10 американців вважають за краще заохочувати Україну до переговорів з Росією, щоб припинити війну, навіть якщо це призведе до того, що Росія збереже захоплену територію. Це 39%. Незначна більшість підтримує відправку винищувачів F-16 до Києва. Це 55%. Більше 61% американців загалом виступають проти надсилання касетних боєприпасів, можливо тому, що формування запитання показує, що кілька союзників по НАТО заборонили їх. Це пишуть у Чиказькій раді з глобальних справ. І далі є ще одне опитування ABC News і Washington Post, яке показує, що 4 з 10 американців критикують допомогу США Україні. У результатах останніх опитувань пост ABC, Fox News йдеться, що
від 34 до 41% американців сказали, що Сполучені Штати надають занадто багато допомоги Україні. 41% вважають, що Сполучені Штати роблять надто багато для підтримки України у порівнянні з 33% у лютому та 14% у квітні 2022 року. Про це зазначає ABC News. 50% вважають, що США роблять достатньо або надто мало, порівняно з 60% 7 місяців тому і 73% у перші місяці війни. Тобто і тут ми бачимо, що відсоток знижується. Опитування, проведене для ABC компанією Langen Research Associates, виявило, що цьогорічна зміна є переважно ідеологічною. Критика рівня підтримки зросла на 13 пунктів з лютого серед консерваторів, без статистично значущих змін серед поміркованих та лібералів. Критика рівня допомоги загалом є значно вищою серед людей, які негативно оцінюють економіку або кажуть, що під час президентства Байдена погіршилось їхнє фінансове становище. Це також на 12 пунктів вище серед чоловіків, ніж жінок, і на 10 пунктів вище серед людей, які не мають 4-річної вищої освіти порівняно з випускниками коледжу. Тобто, якщо ми загалом проаналізуємо вище вказані видання, то ми також можемо зафіксувати, що серед американців падає підтримка допомоги Сполучених Штатів Америки нашій державі фінансовому та військовому плані. І тут, знову ж таки, питання в тому, як переконувати американське суспільство, що Україну необхідно підтримувати так для того, щоб Росія у подальшому не здійснила напад на країни Північно-Атлантичного альянсу, і тоді американцям доведеться вже безпосередньо вступати у війну проти Росії. Тут, знову ж таки, потрібно комунікувати українській громадськості з громадськістю Сполучених Штатів Америки для того, щоб, знову ж таки, їх переконувати в тому, що ця підтримка необхідна, а вони, в свою чергу, вже будуть здійснювати тиск там на Палату представників і Сенат. Тут потрібно розуміти, що в Сполучених Штатах Америки конгресмени, сенатори, президент Сполучених Штатів Америки, вони достатньо залежні від думок громадськості, і вони прислухаються до тих позицій, до тих думок, які висловлюють представники громадського суспільства в Сполучених Штатах Америки і прості, знову ж таки, громадяни. Тому ось така ситуація для нас. Вона є, знову ж таки, не досить приємною, але і такою, яку можна виправити. Достатньо налагодити комунікацію між Україною та Сполученими Штатами Америки. Тому що якщо комунікація буде продовжувати знаходитись на тому рівні, на якому ми зараз бачимо, а це так, коли комунікує виключно там президент України з посадовцями Сполучених Штатів і там представники, можливо, Офісу Президента, то результатом цього буде те, що ця підтримка американців у постачанні озброєння України з боку Сполучених Штатів Америки, вона буде ще знижуватись. І це буде таким великим дискусійним питанням серед конгресменів в Сполучених Штатах Америки. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним Силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!